Графіки відключень електропостачання на Сумщині вже складені і затверджені Сумською ОВА, говорить Дмитро Живицький. Ці графіки вже складені, є вже розписані черги від вимкнення електричної енергії. Згідно цих графіків буде зазначено конкретні населені пункти, назви вулиць і годинні проміжки, в які може вимикатися електроенергія. Коли саме електроенергію вимикатимуть у конкретних будинках, споживачів інформуватиме Сумиобленерго. Додатково складений перелік об'єктів критичної інфраструктури. Це в першу чергу об'єкти водозабезпечення, це об'єкти теплової енергетики, це хлібокомбінати, це виробничі підприємства, які виконують певні державні замовлення, то вони вимикатись не будуть. Всі ці графіки укладені і передані до Укренерго. На даний момент у нас всі абоненти області забезпечені електропостачанням, але вчора-позавчора були введені графіки аварійних відключень. На жаль, через додаткову руйнацію, додаткові атаки країни-агресора Російської Федерації на об'єкти енергетичної інфраструктури України в центрі держави, на заході держави відбулися атаки на великі крупні об'єкти. Ворожі ракетні атаки 31 жовтня були спрямовані на об'єкти критичної інфраструктури України і сколихнули загальнодержавну енергосистему. Якщо не буде додаткових прильотів, ми всі сподіваємося і віримо в наші Збройні сили, в протиповітряну оборону, то ми зможемо застосовувати графіки погодинних відключень. Новини СТС.